Нині праздник Отцов Шести Вселенських соборів. Чому церковь предлагає нам нині воспоминание всіх отцов, а також в євангельському чтению первосвященническу молитву, де Христос молить Отця Небесного о єдинстві християн. Отче, най будуть усі християни такі, як ми, Тройця єдина, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. І збравши апостолів, Господь вознісся на небо, образував церкву і все в церкві лишив всі таїнства, всю небесну владу. І тепер ми в церкві Христовій, согласно Євангелія, що зв'яжеться на землі, яжеться й на небі. Небо підкоряється рішенню церкви. І яка сила наставників, сьогодні Павел в посланню к євреям в 13 главі пише: «Браття, споминайте наставників ваших, котрі проповідували вам Слово Божоє, і, взирає на кончину життя їх, подражайте вірі їх. Кончина праведного – святость і благословення. У християн многих кончина життя була смерть за Христа, мученическа кончина. І ми теж, вспоминаємо своїх пастирів за 1150 років, починаючи від Кирила і Мефодія, осознаємо, якое велике благо, що ми мали добрих пастирів. За 1150 років ми сохранили віру православну. Один чоловік, юрист, слухає наші слова наставлення, Євангелія, написав невеличку статтю. Чудний народ живе в Закарпатті, історичній Карпатській Руси, котрий за 1150 років не поміняв язик, культуру, релігію, а кирилицю береже, як зіницю ока. Цей народ потерпів много змінень. Ця територія входила в различні імперії. Австро-Мадярська, потім Совєтський Союз, нині ми в незалежній Україні. Но пише юрист такі слова: мінялися усі ці території імперії, ідеології, язик се міняв державний, державне підпорядкування мінялося. І пише, і навіть мінялися патріархи. Сперва був патріарх сербський, котрий під його омофором православні жили, а пізніше патріарх московський. Но що пише юрист? І імперії мінялися, і президенти мінялися, і навіть патріархи мінялися, а віра православна в Закарпаттю, православно Кирило-Мефодіївська, не мінялася. От чому нині кажемо з апостолом Павлом: Боже, який ти був милосердний, що нам дав добрих пастирів. Що було робити нашим людям, коли Австро-Мадярська імперія була католицька і частково протестантська? Формально можна було православним бути, а реально ні. І били, і судили, і гнали. І наші люди, щоб покрестити дитину, не хотіли йти у якусь церкву другу, і йшли в Молдавію, у Румунію, в гори, там знаходили священників, і там крестили дітей. Сповідалися, причащалися, а потім розпалася Австро-Мадярська імперія на порох, і образувалася у центрі Європи майже православна держава, ім'я котрої Подкарпатська Русь, котра мала свою церкву,
І тут вийшов на поле проповіді преподобний Алексій, ісповідник Карпато-Руський, котрий цілий народ, цілу націю привернув до святого православ'я. Останній наш преподобний Іов Угольський також потрудився, коли в совєтське время така була туга гонення. Гонення церкви було не такое публічне, як допускають сьогодні, а тихоє, скритоє. І многі люди із Великої України, з Великої Росії йшли до Іова Угольського, щоб отримати свободу, бо многі йшли біснуваті, лікувалися, хворі, і зцілялися. І після смерті ще посилки благодарні йому приходили від людей. Що це значить? Бог в нужне время поставляє нужного чоловіка для нужної роботи. Ми, видя наших пастирів, продовжуємо їх традицію. Коли в 91-му році розвалився Совєтський Союз, у котрому ідеологія була безбожна, а ота держава не могла не розпастися. Любое об'єднання, котре бореться з церков'ю, немає будущого. Ну і ми тепер теж пережили тяжкі часи в Ужгороді. Нас тут не гладили, не спішили нам виділяти місто під новий собор. І донині з документами тягнуть, не дають, не реєструють, віддають, путаються в рішеннях. А ми що робимо? Свою роботу робимо, молимося, бо так поступали наші наставники і пастирі. Ісус Христос, каже Павел, один і той же вчора і нині. Значить, віра наша православна за 2000 років однакова. І Кирил і Мефодій принесли нам іменно образцову з Востока віру без примісей сект. І тому ми сьогодні маємо, як ми говорили, обладаємо істиною і держимося єдинства з церков'ю. Христос, щоб освятити людей кров'ю своєю, пострадав вне стана, вне Єрусалима. То каже Павел, вийдем за ним к ньому і дньому, нося його поругання. Ведь крестик на наших грудях – це символ спасіння, предварительно бувший як поругання, як позорна смерть. Так значить, до тих пір, поки существує православна віра, навіть сектанти винуждені підтягуватися, дивитися, щоб далеко не одійшли. І ще один момент. Павел каже, в всьому світі не набирайте много сокровищ, но старайтеся бути, один другому допомагати, бути общительні, один другому давати слово поради. І каже, призиває нас Павел непрестанно приносити жертви. Які? Плод уст наших. Сама велика жертва, каже Павел, жертва хвали. Спомнім 50-й псалом. Жертва Богу не теля, не ягнятко, жертва Богу дух сокрушенний, серце сокрушенное і смиренное Бог не уничижить. І ще один момент. Каже Павел в посланні к римлянам, ми повинні сильні носити немощі слабших і не собі угождати, но один другому. В тому сила єдинства сім'ї, родини. Якось удивительно, що в нашому народі села жили так кучно, що навіть не хотіли в село прийняти зятя або невесту десь іздалека, щоб хтось чужий не зайшов у село, як у сім'ю. То пізніше потім нарушилося. Но Євангеліє говорить, що і Христос прийшов не собі угождати, но прийшов, щоб угодити Богу Отцу,
принесли жертву себе самого, взявши наше тіло, возніс на хрест, розп'явся і воскрес із мертвих і восстановив нашу природу, зцілив її. І тепер здорова природа наша в чаші. Там тіло і кров Христова, від якої ми причащаємося і постепенно ісціляємося від наших слабостей і пороків. В день, коли святкуємо отців шести Вселенських соборів, ми додаємо до них і Кирила, і Мефодія, і преподобного Олексія, і всіх святих наших карпаторуських, бо ми розуміємо, скільки би не мінялося в світі імперій, ідеологій, границь, президентів і навіть патріархів, віра в Закарпаттю наша стандартно і беззмінно православна, ми називаємо слово канонічна, значить законна, в якій є благодать Божія. Молім Бога, щоб Господь поміг нам держатися так, як наші предки. Не боялися, хоча було чого боятися і австрійських гонен, і тюрем, і мадярського пендрика, і совєтських тюрем, і нині видимо, що не всі нас люблять. Однак ми їм кажемо, робіть, що хочете, ви, то ваша справа. Ми робимо діла міра, держимося тої віри, яку нам ніхто не приніс із Востока, а принесли нам Кирил і Мефодій. І раз так, то обладає православієм Кирило-Мефодіївським, віримо, що ми у церкві спасаючій. Почому нам так важно видіти церкву канонічну? Помилка тут така опасна, як того, хто розміновує міни. У такого чоловіка є одна помилка на все життя. Зробив помилку і взорвався. Християни в цьому світі, котрі бережно відносяться до діла спасіння, коли написано в Євангелії, що дивіться, що тільки правильне ісповідання віри спасає, так слідкують за ним, держаться його, бо розуміють, туй може хоч що потратити, і поб'ють чоловіка, і заберуть і дом, і машину, і в тюрму вержуть, і церкву захватять, но не заберуть вічне життя. І в цьому преимущество православних на всі віка. І ми у 21 віці також молимося до святих отців, святі отці шести Вселенських соборів, да і всі отці нашої церкви православної. Благодаримо Бога і вас, що ми маємо тільки духовних трудів, чтення святих отців маємо перед собою, благо в інтернеті то все виложено, що тепер не є потреба десь купити дорогу книжку, є можливість і бажання знайти уже готове, прочитати і слідувати совєтам отців. Бо ми помнимо слово апостола Павла, котрий нині каже вам, браття, поминайте наставників ваших, котрі переживали, старалися за ваші душі, проповідували Слово Божє і взирає на кончину життя їх, подражайте вірі їх. Спішимо подражати вірі наших отців. Не будемо восхищатися чужими отцями, чужими релігіями, чужими ідеологіями, чужими панами, пам'ятаючи, що все міняється в цьому світі. Підкреслю, з тим юристом у нас це міняли і патріархи, а православ'я в Закарпаттю не мінялося. От чому ми скажемо у завершення: Божа Мати, який ми благодатний народ, котрий держиться віри православної. І тому і тут на землі ти, Божа Мати, і наш край оберігаєш від великих воїн, від великих розрушень. Поможи нам, Божа Мати, щоб ми були добрі громадяни і цієї держави, в котрій ми живемо вже 30 років,
котру ми восприйняли, в ній ми закликані бути добрими, вірними громадянами, но при тому ніколи не лишитися свого православ'я, бо лиш так поступаючи, ми настоящі діти Божі, а в вічності наслідники Царства Божого. Амінь.